Доброго дня, шановні підписники. Сьогодні в нас 23 вересня 2024 року. Тиврів, Вінницький район, Вінницька область, Україна. Річка Південний Буг. Осінній Тиврів. Очередь на выход, Максим. По черзі, по черзі такі. А друга. Другий табунчик. Виходять важно. Це ж надо так прямо. Культурні гуси. Ага. Гарні гуси, да. Один за другим, один за другим. Без черги ніхто не лізе. Зараз ці підуть. Прикольно. Ага. Це на природі багато буде. Хто на паузу? Це красиве дерево, яке жгло. Ага. Яке гарне дерево. Тут прямо взагалі не обхватиш. Ага. Так, ідемо. Не обхватиш. О. О.
Угу.